Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а з Денисом Казанським, журналістом, говоримо про те, що раптово терористичні ЛНР та ДНР вирішили проводити псевдореферендуми. Денисе, вітаю. В псевдореспубліках так заговорили про проведення ось цих псевдореферендумів щодо приєднання до Росії. І терористичне ЛНР і ДНР оголосили дати, це 23-27 вересня. Чому такий поспіх, чому такий стрибок мангуста в псевдозаконодавчих ініціативах? Росія погрожує наразі анексувати ці території. Ну, фактично так само, як вона анексувала Крим, тільки ще більш зухвало, скажімо так, з абсолютним ігнором будь-яких демократичних процедур, ну, в принципі, навіть там імітація якихось бюрократичних процедур. А чому, власне, от буквально ці 3-4 дні, чому так раптово? Я не знаю, я думаю, що це просто, скажімо так, ну, реакція на ту ганебну поразку, яку Росія зазнала, що вони вже зрозуміли, що не можуть зробити, скажімо так, у військовому плані, і вони почали знову шантажувати, тиснути, там погрожувати підвищувати ставки. А чи ось ці прильоти в Луганськ та в Херсон, так, в так званого генпрокурора терористичної ЛНР, теж могли б пришвидшити ці процеси? Ні, я впевнений, що ні, тому що це абсолютно дрібна, нічого не значуща фігура. І, по-перше, таких епізодів було вже дуже багато, коли такі люди гинули просто в результаті якихось незрозумілих, скажімо так, подій, да, замахів. По-друге, ніхто точно не знає взагалі, що сталося. Тобто, чи це були, умовно кажучи, там українські партизани, чи щось інше. Тому що на всіх цих територіях, які окуповані Росією, відбувається кримінальний хаос. І, в принципі, там свої якісь тривають розборки. І те, що цей, до речі, вибуховий пристрій, щодо, скажімо, того луганського прокурора, був встановлений в його кабінеті, то це зробили свої. Це ж не Хаймерс. Ага. Тому це наслідки того, що, скажімо так, ну, можуть бути якесь протистояння всередині. І точно той, хто проніс її, він був якось, скажімо так, вкований в цю вертикаль ЛНР. Тобто це точно діяли з того боку. Угу. Оцей херсонський, так, гауляйтер і колабораціоніст, міський божевільний Стрімусов, час від часу втікає з Херсона. То десь в Росії, то десь подалі від Херсону, власне. А чи головні терористи терористичних ЛНР та ДНР Пушилін та Пасічник, чи вони в містах, чи вони теж подалі від Донецька та Луганська тримаються? Я думаю, що вони можуть кудись виїжджати, можуть знаходитися там в Луганську та Донецьку, але я не думаю, що це насправді має якесь значення, тому що вони насправді нічим не керуються, просто голови, скажімо так, да, і влучують певні речі, які їм кажуть озвучувати імператор. Окей. Ми бачили всі ці відео, як в Луганську та Донецьку, тимчасово окупованих містах, терористи намагаються просто зібрати всіх чоловіків в армію та кинути на фронт. Чи далі продовжується ця ситуація? Чи є ще кого взагалі брати? Так, ситуація продовжується. От вони намагаються ловити на вулицях людей, чоловіків, яких просто от вони зустрічають, і вони так само їх намагаються відловлювати і відправляти на фронт. Як показала вже ситуація на тій ж самій Харківщині, ці люди не дуже, скажімо так, хочуть брати участь у війні. Да, вони, їх бойовий дух дуже низький, вони не обучені, вони не вміють воювати, не хочуть, вони бігуть. І, в принципі, це таке лише така міра, яка може там допомогти якось заткнути якісь діри. Угу. Однак Росія це продовжує. У нас на каналі є серія інтерв'ю з полоненими окупантами, так, і з полоненими з Донецька та Луганська, які пристали до лав терористів.
Вони кажуть, що їхня основна мотивація – це гроші. Чи так є, чи є ще якісь мотиваційні речі, щоб підтримувати терористів? Ну, там в кого в різних людей різна мотивація. Ті, хто був, ну, так звані мобілізовані, да, вони просто викрадені з вулиці, в них їх просто змушують воювати, в них такої мотивації немає ніякої. Є люди, яких, наприклад, там з Росії набирають, ці найманці, да, вони саме їдуть за гроші, тому що їм пропонують високі зарплатні. Є також люди, у яких є мотивація ідейна, скажімо так, якісь націоналісти, імперці, але їх меншість. Чи після ось такої мобілізації, називаємо це так, в Луганську та Донецьку жителі по-іншому ставляться до Росії? У багатьох дуже ставлення змінилося. Передусім тому, що ну, всі ж бачать, що йде просто вбивство людей, таке знищення, винищення чоловічого населення. І, в принципі, пощастило тим, хто просто в попередні роки звідти втік, з тієї території. Я, до речі, завжди казав людям ну, в усіх своїх там інтерв'ю чи блогах, що варто виїжджати, що там рано чи пізно буде щось погано і не можна там залишатися. Тому, в принципі, люди от виїжджали, втікали. І я можу сказати, що так, ті, хто залишився, вони дуже засмучені, розлючені цією ситуацією. Вони бачать таке ставлення абсолютно нелюдське з боку росіян. А також, в принципі, от ви знаєте, вся ця історія з мобілізацією, вона ж показала головну річ, що коли російська пропаганда стверджує, що ми один народ, що на Донбасі такі самі люди, як ми, там росіяни живуть, всі ж бачать, що це не так, тому що є росіяни, яким там платять, по-перше, велику зарплату за участь у війні, в разі їх загибелі платять велику компенсацію, там мільйони рублів, да? Це безпосередньо громадяни Росії, а є оці безправні люди з ОРДЛО, там ЛДНР так званих, яким нічого не платять, яких просто викрадають на вулицях і як просто м'ясо гарматне кидають на убой. І це абсолютно різний підхід, який демонструє, що якщо громадян Росії якось, да, там їхнє життя ще має якусь ціну, то життя громадян, які проживають на окупованій території Донбасу, не має жодної ціни, в них немає жодних прав, і до них таке ставлення, як просто до розходного матеріалу. А чи багато зараз людей, які мешкають на окупованих територіях Донбасу, які, власне, хотіли би, щоб таки Україна звільнила їх? Є різні люди, безумовно. Є такі, які хочуть, але треба розуміти, що їх залишилося, в принципі, там не дуже багато, тому що попередні 8 років Росія проводила етнічну чистку на Донбасі. І ця етнічна чистка фактично полягала в тому, що мешканцям, ну, скажімо так, які вважали себе українцями, да, там, проукраїнськими, їх змушували, їм створювали неможливі умови для життя і змушували їх виїжджати. Тому що якщо ти за Україну, тобі просто небезпечно там знаходитися. Тебе просто або посадять на підвал, або взагалі б'ють. Я вже не кажу про якийсь душевний дискомфорт, тому що ну, жити в окупації, я думаю, просто навіть да, як для людини приємного дуже мало. Тому так, треба розуміти, що вони просто примусили, вигнали да, з цієї території мільйони людей, до яких там, зокрема, належу я і моя родина. Вони примусили виїхати. І ті, хто залишається, звісно, там, скажімо так, яких ну, таких прихильників полум'яних України менше, ніж було раніше. Але менше з тим там є наші люди, які чекають, які передають, наприклад, зараз координати розташування російських військ, наприклад, да? Ці вдари хаймерсами да, по російських базах, вони ще відбуваються, тому що нам допомагають наші люди. Тому, ви знаєте, я думаю, що там точно є наші, там точно є українці, а просто ми не можемо вирахувати точно їхню кількість, тому що не існує досліджень соціологічних і взагалі будь-яких за останні 8 років щодо стану населення там на тій території. Держдума ввела поняття в Кримінальний кодекс воєнний стан та мобілізація.
Чи буде проведена мобілізація відкрита в Росії? І чи не тому зараз оці псевдореферендуми, зокрема, готуються? Можливо, і так. Ну, скажімо так, ви знаєте, я не можу залізти в голову Путіну і точно сказати, що він планує зробити. Я знаю, що для Росії це буде величезний виклик, для російської влади в тому числі, да, тому що це дуже непопулярний крок. От в Росії, за цими даними, я слідкую, да, за їхніми там настроями і так далі, я бачив великий, скажімо так, певний там підйом на початку цієї так званої спецоперації, на початку вторгнення, коли люди вірили, що це буде швидка війна. Але в останні там місяці він дуже впав. Тобто у Росії впав якийсь там ентузіазм, впала зацікавленість в тому, що відбувається. І російське суспільство, воно, скажімо так, може вболювати за свою армію, але вставати з дивана, йти і помирати, там гинути десь під Ізюмом, не зрозуміло за що, це бажаючих небагато. Тому такі, ви знаєте, ж кроки російського керівництва дуже-дуже непопулярні. Вони можуть зруйнувати повністю, да, будь-яку там підтримку курсу діючої влади, підтримку Путіна, тому що одна справа, коли, як то кажуть, отечество в опасності, і там є напад на твою країну, то дійсно так, треба захищатися, і особливо там вибору немає. І у людей один настрій, да? Тобто вони розуміють, що ворог прийшов на твою землю, ворог напав. А коли на тебе ніхто не нападав, а тобі пропонується йти в чужу країну, на захоплену територію, там вмирати, це зовсім інший настрій, інший бойовий дух. І російське суспільство масово точно до цього не готове. Тому я не знаю, насправді, думаю, всі розуміють, що ми маємо просто справу з неадекватними людьми. Ну, те, що Путін людина з, в принципі, з психічними розладами, стало остаточно зрозуміло 24 лютого. І тому далі передбачати щось в його діях, якось їх аналізувати, я особливо не беруся, тому що все, що Путін, в принципі, зробив навіть там в 2014 році, да, після 2014 року, це точно йде на велику шкоду Росії, її майбутньому, її народу. Однак він це робить. Да, і, ну, скажімо так, раціонально це важко все пояснити. Виглядає це просто як якась помста, ну, такого злобного маніяка. І, в принципі, оце єдиний мотив, який рухає Путіним, це якісь особливі особисті образи. Ну, єдине, що я переконаний, що якщо і мобілізація буде, то все одно в Москві і в Пітері не будуть так мобіків шукати, як в Луганську і Донецьку. Знову буде Бурятія, Дагестан і так далі. Я майже переконаний у цьому. Так, я теж абсолютно в цьому переконаний. І, скажімо так, тут теж важлива історія, що вони ж можуть там когось мобілізувати, але цих людей треба готувати, треба мобілізувати людину можна, але не можна її навчити бути, наприклад, пілотом, дати їй літак і посилати когось бомбити. Да? Тому тут постає питання відсутності техніки, відсутності належної там зброї сучасної в Росії. Тому, скажімо так, ну, просто мобілізація піхоти – це закидати м'ясо, називається. А навчити цих людей воювати, і змусити, і переконати, що це треба робити – це абсолютно інша справа. Тому я насправді, мені важко сказати, як це все буде виглядати. І, ну, в принципі, всі аналітики, які намагалися з точки зору логіки якоїсь там, да, здорового глузду оцінювати ситуацію, вони всі казали, що, ну, мобілізації не буде, в Росії це невигідно, вона не зможе цього зробити, але ми ж бачимо, да, що є якась логіка нормальних людей, і є логіка людей, ну, психічно хворих, які Росію очолюють. Днями опублікували відео з Кадіївки, туди прилетіло щось та знищило базу вагнерівців. Чи є зараз якісь більш розширені дані, з кількох знищили окупантів, і чи, можливо, техніку якусь їм потрощило? Ну, я не знаю. Переді мною вони ж не звітують. Окей. Біловгорівка – це офіційно перший зачищений від рашистів населений пункт на Луганщині.
Можливо, у вас є зараз також якась інформація, чи продовжується контрнаступ на Донеччині, Луганщині, чи ми звільняємо все більше та більше населених пунктів наших? Ну, це питання до нашого Міністерства оборони, до Збройних сил. Я ж не уповноважений коментувати їхні плани і їхні просування. Гаразд. Пригадуєте, на початку цього місяця Путін сказав, була така інформація, що до 15-го числа звільнили всю Луганщину та всю Донеччину, але зараз Луганщину та Донеччину звільняємо від окупантів. Ми, на ваш погляд, найближчим часом як буде розвиватися ситуація, чисто суб'єктивно? Я не буду робити прогнозів, тому що, ви знаєте, це в наш час така неблагодарна річ. Ви ж бачите, що є постійно події розвиваються, скажімо так, не за законами, які точно не мають нічого спільного з законами логіки. Тому я не буду нічого прогнозувати. Будемо дивитися. Дуже дякую вам. З Денисом Казанським, журналістом, говорили про те, як раптово терористичні ДНР та ЛНР вирішили проводити псевдореферендуми. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте.